Військовий моряк загинув сьогодні вранці на борту малого броньованого артилерійського катера в практичній гавані в Одесі. Цю інформацію підтвердили у поліції. За попередню інформацію, чоловік вистрілив собі в голову із табельної зброї. 22-річний матрос проходив службу у ВМС за контрактом. Зараз поліцейські перевіряють повідомлення про загибель військовослужбовця Збройних сил України. На місці події працює слідча оперативна група Приморського відділу поліції. Поліцейськими вживаються першочергові слідчі оперативні дії на встановлення обставин цієї події. Після проведення необхідних процесуальних слідчих дій буде прийнято відповідне процесуальне рішення і буде внесена вказана інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань.